Привіт всім, мене звати Тарас, і я архітектор з міста Ужгород. Це відео номер 3, в якому ми вивчаємо архікад. Ми поговоримо про вікна в програмі архікад, але не про інструмент вікно, а саме про різного роду панелі та закладки. В архікад 25 є 4 типи вікон. Перший тип – це навігаційні вікна. Другий тип – це табло команд. Третій тип – це панелі. І четвертий тип – це вікна з різного роду параметрами. Поговоримо про кожний тип вікон окремо. Навігаційні вікна дуже схожі на закладки у вашому браузері, і коли ви за допомогою якогось інструменту створюєте новий вигляд або креслення, ви можете через це меню активувати вікно. До прикладу, я створюю інструментом фасад нове креслення. Воно з'являється в списку фасадів. І потім ми його бачимо в оглядачі вікон. Ось ця панелька зліва зверху. І ця панелька працює по аналогії, як закладки у вашому браузері. Чим більше якихось видів ви створите або відкриєте, тим більше у вас тут з'являється вкладок. Дуже зручно між ними перемикатися. Щоб не лазити в то меню та одразу подивитися на креслення, я прямо на плані клацаю правою кнопкою миші по потрібному кресленню і обираю меню «Відкрити з поточними параметрами виду». Якщо ми закриваємо останнє вікно, яке тут відкрите, то закривається весь проєкт. Другий тип вікон – це табло команд. Їх досить багато, і на них розміщаються кнопки з командами, типу стандартних «Відмінити дію», або взагалі нестандартних, за допомогою яких ви можете робити конструктивні навантаження. Ці табло команд іноді дублюють чи доповнюють панелі, як конт-інструменти архітектура, які є частиною панелі інструментів. Кожну з цих панелей можна вімкнути через меню «Вікно», і їх можна пересувати, змінювати по формі і за необхідності додавати чи вилучати необхідні кнопки. Третій тип вікон – це панелі. В основному, крім самих панелей інструментів, туди входять організаційні та інтерфейсні панелі, такі як панель організатора, про яку я розповідав минулого разу, чи панель стану або навігатора. Четвертий тип вікон – це вікна з параметрами чи властивостями якихось об'єктів. Коли ви на плані чи в 3D класуєте на якийсь об'єкт і він підсвічується зеленим, то панель «Інформаційне табло» змінює свій вид відповідно вибраного інструменту і з'являється його піктограма. Якщо на неї натиснути, з'явиться вікно з параметрами та налаштуваннями вибраного елементу. Також є окрема категорія вікон, котрі знаходяться в меню «Стандарт», і вони пов'язані з вашим файлом, типу імпорту, експорту якихось елементів чи завантаженню бібліотек. Це дуже широка тема, яка буде розглянута в подальших відео. Тому
підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!